У Львові відбулась початкова конференція із планування багатонаціонального командно-штабного навчання «Клинова арка-2016». Навчання серії «Клинова арка» вже декілька років поспіль почергово проходять на військових полігонах Литви, Польщі та України. Цього року іноземні та українські вояки вчергове навчатимуться спільних дій у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки Національної академії сухопутних військ. Тож і заходи із планування майбутнього навчання проходять у стінах видового вишу. Це навчання дуже добре відоме в Канаді. За час його проведення масштаби «Клинової арки» суттєво розширились. Ми дуже пишаємося бути тут і сподіваємося, що підготовка цьогоріч також відбуватиметься за найвищими стандартами, зокрема для військовослужбовців українського батальйону, що братиме участь у ньому. Під час першого етапу планування навчання було розроблено його концепцію, приблизний сценарій, перелік учасників та необхідне матеріально-технічне забезпечення. А головне, було розпочато роботу щодо створення необхідних нормативно-правових документів, що регламентуватимуть перебіг «Клинової арки-2016». За словами його учасників, навчання серії «Клинова арка» є не просто промовистим знаком співпраці Збройних сил України з арміями країн-членів НАТО, але й стали фундаментом для функціонування нещодавно створеної литовсько-польсько-української багатонаціональної бригади. Історично склалося так, що «Клинова арка» вона була основними навчаннями, які готували офіцерів і були створені для того, щоб забезпечувати, так скажімо, діяльність Литполукрблих. І так вони продовжуються на даний час. Швидше за все, формат залишиться такий, як і був, але буде більше уваги надаватися підготовці українського батальйону, який входить до складу Литполукрблих. Вже восени цього року на Львівщині військовослужбовці з України, Канади, Республіки Польщі та Литовської Республіки відпрацьовуватимуть порядок спільних дій у форматі міжнародного миротворчого підрозділу. А перед тим організатори навчання ще два рази зберуться для планування та координації проведення майбутнього заходу під час головної та заключної плануючих конференцій.